Хотіла би поговорити про щось позитивне, те, що відбувається, в тому числі відбувається щось позитивне на фронті. 110-та бригада змогла знищити ще одну сушку російську в суботу. Написали вони у себе в Фейсбуці, що вічно можна дивитися на три речі, як горить вогонь, як тече вода, як зенітники 110-ї ОМБР розносять шмаття російські літаки. Це вже третій штурмовик російський за цей тиждень. Ну тут, по-перше, хотіла би запитати, чи нема тут закономірності, що 110-та бригада найчастіше знищує російські літаки, чи не бачите ви це? І оці три літаки за тиждень, наскільки це велика втрата для росіян? Не надто велика. Почнемо із цього. Дійсно, Су-25 грач, чи не найкращий штурмовик, який взагалі є, в нього конкурент тільки американський А-10 Thunderbolt. Дуже серйозна зброя, 32 позиції номенклатури, це дуже багато, починаючи від касетних, некерованих авіаційних реактивних снарядів типу С-5, С-8, С-13 і так далі, закінчуючи важкими бомбами, бо він може брати і ФАП-100, і ФАП-250, і ФАП-500 на порт. Але на початок війни на крилі у них було десь у межах 170 машин, і на консервації десь приблизно така сама кількість. Тобто потенціал у них ще доволі великий. Правда, є хороша новина в тому, що вони будувати таку машину вже не можуть і не зможуть. Все, крапка. Всі технологічні ланцюжки деградували. От кожна машина, котра упала, це мінус стратегічний. Стратегічний. Бо виповнити їх назад вони не зможуть. І це дуже добре. Взагалі, за останній такий умовний місяць, більше рівно 8 машин, якщо я не помиляюся. Це суттєво, це показово. А в частині бригади закономірності, ну, значить, люди на своєму місці, значить, це є показником, що у бригаді і командування, і особовий склад мотивовані, навчені, і вміють робити свою роботу. І найголовніший момент, значить, є засоби. Бо найімовірніше, це все ж таки переносні зенітні ракетні комплекси типу ФІМ-92 «Стінгер», чудовий комплекс, чи там польський «Пьорун», які виросли із радянської «Ігла», чи «Містраль» французький, також дуже добра установка переносного класу. Тобто є рівень забезпечення і є рівень майстерності. Але якусь особливу закономірність я не знаю, як виводити. Ну і звіт Генштабу за 26 травня прозвітували про знищення 12 танків і 17 ворожих бронемашин. Я неодноразово чула від військових експертів те, що одна з головних проблем Росії на сьогоднішній день – це якраз лімітованість бронетехніки, скажімо так. От такі цифри, наскільки вони критичні для росіян? Не поділяю точки зору лімітованості. Дозвольте викажу свою позицію, неправильно, не збираючи ні з ким дискутувати. Дійсно, на початок війни росіяни мали у строю штатних 3400 танків. Зараз вже добігає до 8 винищення. Це неймовірно багато. Більше ніж 100%. По бронетехніці всіх типів, всіх класів, щоб не вдаватися у номенклатуру, у строю було до 14 тисяч. От десь ми зараз виходимо на показник 100%. Однак, на складах джерела, котрим я особисто довіряю, було у межах від 15 до 20 тисяч всього, найрізноманітнішого. До БТР-50 вони вже дійшли. Отже, на цю хвилину ми умовно винищили 50% всього їхнього мотлоху. Але при такому темпі нищення, як ми зараз їх нищимо, то у них ще є умовних 2 роки. Це дуже багато. Направду, вони будувати повноцінну якісну техніку в великих масштабах не можуть і не зможуть. Все, крапочка. Не можуть і не зможуть. Радянський Союз мав 6 бронетанкових заводів. В росіян залишився один Уралвагонзавод, може виробляти з нуля Т-90, одну модель, все, крапка, не більше, ніж 25-30 на місяць. Ну, можливо, за якихось фантастичних умов піднімуть до 40. І то величезна проблема, бо все також подеградовано, у них з підшипниками проблеми. А найкращий танк Т-72Б3, модифікований до найвищого рівня, до початку війни забезпечувався всіма прицільними системами, особливо лазерними і тепловізійними французького виробництва. Дійсно, вони зараз побудували ланцюжки закупівлі мікроелектроніки. Але мікроелектроніка – це одне, бо можна дійти і до Macintosh, і до Apple через десяток фірм, подаючи це як побутову мікроелектроніку. А приціли – це вже трошки інше. Це вже дещо інша категорія товару, як так
як такого. І модернізаційний потенціал у них таки ще є збережений на доволі високому рівні. Тобто тих умовних 10 тисяч одиниць нехай із 2-3 машин ліплять одну більш-менш робочу, але якщо навіть так порахувати, ну то ще машин так 5 тисяч вони до строю можуть поставити і будуть ставити. Тому не вважаю, що вже аж така в них є критична ситуація. От з усім, що ви перелічили, це 2 роки, та приблизний запас на орієнтовно, плюс-мінус, ще раз, плюс-мінус, тому що є дні фантастичного, є дні фантастичного винищення, там до 30, навіть до 50 одиниць сукупної бронетехніки, танків і бронетранспортерів, БМД, БМП і так далі. А є нижчі показники, буває, що тільки всього 3 одиниці на добу, а буває так, що 1 одиниця на добу. Це складна математика, це усереднений показник. Якщо за цим усередненим показником дивитися на них, то при тому типі бойових дій, котрі вони зараз ведуть, 2 роки є. Я правильно розумію, що вони можуть намагатися відтягнути цю дату, коли в них закінчиться техніка, але радикально вирішити цю проблему критично вони не можуть. Не можуть і не зможуть, підкреслюю, не можуть і не зможуть. Взагалі у стратегічному сенсі воєнно-промисловий комплекс Російської Федерації став на шлях кінцевого його занепаду. Кінцевого, це він занепаде. Одна з причин цієї війни – це повернути нас назад. Путін свого часу десь у 2005 чи 2006 році теж яскраво пам'ятаю і врізалося мені це в голову, що втрата України – це втрата 49% нашого промислового потенціалу. Він вже тоді дав сигнал, що він буде за нас воювати. І, бо ми дійсно маємо, ми й досі маємо великий потенціал. Ми на початок війни його мали. Тільки, на жаль, все те, що ми виробляли, продавали на закордоння, а не дбали про свою оборонну систему. Маю нагадати, що потоплений крейсер Москва, який вони не зможуть будувати взагалі, виготовлений в Україні, тобто на суднобудівних заводах у Миколаєві. Оцей важкий авіанесучий ракетний крейсер, котрий може брати кілька модифікацій Су-27 і відповідно Су-29, також побудований у нас. Ракетні катери типу Лань побудовані у нас, 6 продали В'єтнаму, а собі на озброєння не поставили ні одного. І пальці можна загинати дуже-дуже довго. В часи Радянського Союзу, після самої Російської Федерації, Україна була другою великою частиною з виробництва зброї. І сподіваюся, що ми нарешті ці лихі уроки засвоїмо.